Лучани прийшли з плакатами до приміщення господарського суду, аби висловити свою думку щодо звільнення підприємцями лівої частини центрального ринку. Цікавий той факт, що одночасно з мітингом у цьому ж суді проходило судове засідання, на якому близько 5 підприємців оскаржували рішення Луцької міської ради. Тема перенесення старого ринку у лютому стала чи не найбільш обговорюваною в обласному центрі Волині. Сьогодні у господарському суді відбулось цікаве засідання, в якому 5 підприємців оскаржували рішення Луцької міської ради. Одночасно із цим під стінами суду зібралися лучани у підтримку перенесення старого ринку, адже хочуть, щоб їх почули. Чому я так яро з нею дискусію вела? Тому що вона неправдиві факти наводить, називає беззаконням все, що з ними роблять, хоча я не підприємець. Я знала, що з грудня їх попереджають про перенесення. Їм надали всі можливості. Звичайно, їм буде важко спочатку, але місто повинно змінюватись. Чому цю акцію? Для того, щоб здійснили справедливість, щоб старого ринку, ну, саме тої частини, за яким ми стоїмо, щоб її там не було. Так само я люблю своїми дітьми ходити там. Я хочу і так само для туристів. Туристи приїжджають, вони бачать цей бруд, там старе місто, там замок. Ну, да, ми можемо зайти з однієї частини, але з другої частини там, ну, таке робиться, що взагалі я б не хотів би такого. Пропоную зробити щось нове для Луцька. Розумію, що старі підприємці не хочуть звідти виїжджати. Ну, якщо вони забажають, ми зробимо щось нове. Однак не обійшлося без провокацій. Прийшли на мітинг і підприємці із центрального ринку, які виступають проти перенесення і не хочуть переїжджати на новий ринок. Який сенс забруднювати обличчя міста? Я вам ще раз кажу, ми за реконструкцію. Ви чуєте нас? Ні, реконструкція. Ми готові. Там не потрібно. Чому? Там не потрібен. Чому? Ринок. То, що це обличчя... Збережені будуть робочі місця, буде там ще одна перлина біля замку, за автентичними магазинчиками. Ну чому ні? Гарний замок на українців. Тож сказомо, я рахую. Що там, ну, в Європі нові теж є ринки біля замків і що? Напроти. Але ви розумієте, що там немає навіть елементарного блуду? Ви розумієте взагалі, ви розумієте, як можна зробити реконструкцію? Ви взагалі розглядаєте якісь питання реконструкції? Тим часом у приміщенні суду тривало засідання за позовами підприємців. Очевидно, вони настільки полюбили працювати у центральній частині міста, що просто не хочуть виконувати рішення міської ради та переїжджати на новий ринок. Тож вирішили через суд скасувати це рішення. Мовляв, договори з підприємцями розірвали неочікувано та ще й без будь-яких на те підстав. Зазначеним рішенням, зокрема, визначено припинити дію договорів з суб'єктами підприємницької діяльності, які здійснюють таку діяльність на території відповідної ділянки, і ці договори були укладені відповідно з КП «Луцькі ринки». Згідно цих договорів, було передбачено, що суб'єкти підприємницької діяльності здійснюють таку діяльність до 30.06.2020 року. Нагадаємо, згідно із рішенням Луцкради, від 29 січня цього року усі договори оренди із підприємцями розірвали. Представники Луцької міської ради запевнили про те, що міська рада має намір припинити діяльність ринку, працівників повідомляли заздалегідь, зокрема і у ЗМІ. Велись переговори з підприємцями про те, що вони мають можливість, про те, що буде звільнятися така земельна ділянка, і що вони мають можливість добровільно демонтувати тимчасові споруди, які там розміщені. Переміщення її, ми не говоримо про, як зазначив представник, про її знищення. Ми говоримо про її переміщення. Демонтаж під собою має на увазі саме її переміщення, а не ліквідацію, знищення і так далі. Відтак, згодом судове засідання переросло на справжній спір, де підприємці вже й не знали, чого прийшли добиватись. Чи то скасування рішення міської ради, чи то покарання департаменту муніципальної варти за здійснення демонтажу. Коли проводився саме демонтаж, про який говорив наш адвокат, це суто з нашої сторони були там, де, тобто наші би контейнера, тобто наші товар, який там знаходився, постраждав, і по сьогоднішній день працівниками муніципальної варти дії не припиняються. Відтак, після довготривалих суперечок, суддя вирішила зробити перерву. Тож наступне судове засідання відбудеться 10 березня. Анна Романчук, Катерина Возняк, Дмитро Кудик, Неля Прокопчук. Для новин на часі.